Welcome to Al-Mazra. Що, на машину і на піски? Давай. А вас скокнули? Да. Я вас зрозумів. Ще не взяли квадроцикл. Ну там на там не видно на пісках. Не бачу. Возле екскаватора. Нічого нема. От, поїдуть КАМАЗ. Поїхали КАМАЗ. Паладін стріляє. Один всередині, акуратно. Все взорве. Ого. Нормально накоцали. Початок є. Одного піднімем. Так, піднімай. Так, де ти жужик? Все. Так, вийшов, включай будеш давай. Я запускаю вже, так. Ну, дивіться, що. О, візьміть рюкзак, надо кому? А, мені надо. А, тобі? Ну кидай, Толя, бери. Ні, та бери, як ти коло дівку візьме. Та ні, ну йди сюди. Блядь, то це мені ще бігти, ти хоче бігти. Да, ну а що? Ноги болять, так? Ти ж не старенький. Ага, оце викинули, ви, звісно, умніці. Той розовий, розовий підбіг забрав. Ай-яй-яй. Я ж думав викинете, коли я прибіжу, а не. Паладін, треба було забрати його. Так я ж кидав, я ж цього. То теж паладін. От, блядь. Козака пробили, підняли та ще й вбили. Ну, так. Пісець, блядь. Він думає, оце пощастило. Ну, сьогодні праздник, то... Ну, так. Ага, можна, так? Да, сьогодні можна. Так, все, це далі. Поїхали далі десь. У мене є ключ. Від художественного музею Аль-Мазри. У мене до поліцайки. О, так нам треба на ту сторону їхати. Там і повітаємося. Там де ти? Лол. Ну це що? Поїхали. Що ж, ой, там челик, посюди. Зліва? Да. Я дав метку. Біжать. Де? Не бачу, блядь. Ой, я не бачу зліва. А, все зліва. Фу, я на бабку не дивлюся, геть, блядь. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. А ну, хтось дотягніть трошки мене. Давай. Паладін, що? Та не бере. Не? Ну, то ладно. А ну стой, дай я походив. Так, да, щось вставай. Заглючило. Залагало, так. Так. Сідаємо. Все, знову їхали. Він... Посигналь йому, а? Поїхали. Лол, джамп. Де? Куди? Блять.
А что я на полицейку? Да, на полицейку, художественный музей. О, тут аж тоже люди могут быть. Да-да-да. Лизу лучше. Де у нас? А це я хрен не знаю. Посольство США. От, я відмітив. Я відмітив. Хорошо. А, так він лягав. Ні, то поїсайку ближче, давай поїсайку спочатку. Та я їду, їду. Я думав, ти туди звертаєш. Бля, топливо мало. Так, ну, людина на мосту. Де? Ну. А, бачу. А ну, підключайте, поки ті... ці вони... Не йде, бо зараз взірветься машина. Ай-яй-яй, по мені лупить. Два снайпера, походу. Йдемо на поліцайку, звітом будете стрілятися. Бачу. Та немає снайперки, щоб туди стріляти. Вон наверху, я бачу. Любим. Він пригнув до нас, прополетів до нас. До нас, так. Скуда, де? Десь отсюди зараз буде йти. От я одного вальнув. На заправку, коротше, він полетів. Десь на заправці, походу. Ну, відключайте ті мітки, що автомати, чи що там. Бо через них. Хреново видно. Зайдіть знизу. Заход знизу, я відкрив. На цю? Ось сюди, я... А, туди? А, то він туди десь побіг, до вас? Да ні. Ні. Він десь на полі... на заправку спригнув. Чи на заправці, чи рядом вдома. Да, десь на заправці. У тебе є бебка? Ключі, якщо є. Мене немає. АПЛА. Мене немає. Блять. Сліков. Да. Немає нікого. Ну він тут був, машина їде. Роботи. Ага. Тут це снайпер, хто? Ти палив? Я. Да. Подожди, а ну, Діма, побігли. Ось тут що стріляє. Ох ти, блять. За забором, за забором, Толя. Ти що робиш, блять? А? Оце ж він, оце він був. Да, оце він був. Прибили? Да. Там рюкзака хоч середнього нема, Толь? Та немає, бо в мене ж ні одного не було, то я великий. Ну, великий є, я тут три забрав. Щось я на цьому. Там на щиту я вальнув. Хто? Чорний театр. Людина? Хто тебе? Снайпер якийсь? Давай сюди, а. Я за машиною. Іди сюди. Ти тут живе десь. Оп'ять вальнув. На тому самому місці. Я один був. Не знаю, або підняли, або... Хто ти? Ну, по-любому підняли, як ти.
Любому. В тому самому місці або двоє, або. Іди лутатися тут. Та я хочу тут полутатися, але ж тут буде дохера. Так. Подійдеш, я тобі реанімалку дам. У мене є реанімація. Я підняв. Рюкзака мені треба, якби був рюкзачок посередній. Зараз знайдемо. Ой-ой-ой. О, знайшов великий. Отлично. То, ну, тобі ж маленький треба був, чи середній? Той вікінь. Знайшов, який попався. Та той вікінь, бо буде спина боліти. А, спина боліти буде? Ну. Так. Так, держися. Ну, так, цей, держи, цей ще лежить. Я не знаю, чи він руку... Де там є? Чи дай машину, поводи. І цей лежить. Чули? Угу. Значить, ще один є, значить. Або, або вони кинули руку і ждуть, але ж нам вона рука так, не показує. Що-що-що? Так що, будемо пасти їх чи ні? Ну, я не знаю. Раз не виходять. І руки не кидають. А третього ж не було? Ну, але руки не кидають. Ось, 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 ось! Я ж кажу, блядь. Вовремя ми приїхали. Броню вкриті. Це? Ось медика, якщо кому треба медика, візьміть броню. Help, my friend. Уже help. Guys, help. VFO. Мене медик є. Так, он, дивіться, туди прилетів вертольот. Help, guys. VFO, чим? Багами аж пула мета. Скажи йому, Толік, що у нас фур мета. Я сказав. Блоді ап фор йор мета. Він щось матюкається, наверно. А де? А, той. То. Вертольот щось присадився, га? Так, вертольот чогось. Що, йдемо туди? Можна, і все одно на домозі об'їхати. Броні ні в кого немає. Осіне... На, прийшли. На! Все, я кинув. Хватить. Ви там почистили цю поліцейку? Ну да. Тільки перший поверх, можна було наверх ті. Все, поки нікого не наблюдаю. Ви вже наверху? Я вже лізу наверх. Ну, на художественний йдемо. Ну, можна. Ну, полетіли. Тут хтось був. Не був, закрито. Ні, я в тому плані, що наверху точно хтось був. Цитадель воно хтось відкриває. І нашій там коло цитаделі. Все, вона рядом, рядом це та далі. Зараз тобі залутає. А сюди так? А? Де сюди? Та що там? Я в діти, що мені там шукати? Не знаю.
то що, біжимо тоді? Та да, бо поки наші там сидять один. О, хто це вже, блядь? Та два бота попалися мені крепких. А це ти всередині? Ну да. Блядь. Не знаю. Артем тут. Хто-хто? Ти сказав Артем? Та Діма. Діма. Це Віталік на цього. На паладіна. Як він постійно там? Коротше, Василь. То Василь, то Діма, то коротше теж, знаєш. Дай по тачку пішли йому допомогу. Не хрена не так. А її розвалили, погнали, пішки, да, пішки. Розвалили, розвалили. Пішки бо це, блядь. Блядь, охота. Дібана. Ага. Коротше, тупо біжимо отсюди, бо це. Біжи, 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 паладін, біжи. Не встановляйся, просто мимо, біжи їх. Блядь, ці вже тут, наверное. Наші вже там бігають, це вже. Наверно, вже, блядь, нема нікого. Не видно було, щоб він валив. Ну так. Да. Може то він? Стрілу. Там, мені кажеться, воно червоним не показувало. Не. Показувало. Та не. Мені кажеться, що показувало. Ти ще сказав, ми далі біжимо. Ось, він тільки заскочив, я думаю, що. Розовий. Чи він веде мене до сейфа? А, він взяв сейф чи що? Ну все вже щоб відкривало хтось. Ну да, до сейфа мене перевігли. Там у сейфі броня. Володі, якщо хочеш. А ні, ну що я, блядь. У мене є этот двойний. Там тройний. Ось тройний лежить. Давай візьму тройний. Контракт марк. Так, у нас зверху боти опять. Їх треба, вони будуть за нами перти, поки ми їх, блядь, не... О, чуєте? О, все, я забрав. Віку звалявся. А, вас немає. Ого. Так, умотаємо сюди вже. Куди їде? Треба знайти, чим їхати. Ставте груз. А що як кома стоїть? Побігай дорогами. Ой, блін, куча бота. Я понял, треба тікати. Побіжимо? Та що зиму пожам? Я біжу, біжу. На тобі стільки металу, то тобі, наверное, важко бігти. Ось де ще дивіться її стачка. Ближе до нього, до нашого чувака. Там, блядь, бути теж мільйон. Ну я не спорю, мужика. За нами погоня, кстати. А то боти нас не відпускають. Ну да. Чується, а це все люди чи ні? Ні. Боти. Ні, нема, треба десь магазин. Таті, можна ж машину взяти, цього.
Ми вже взяли. Ні, я доніровано. Із пулеметом, я відмінить за демо. А, можна? Отміняю. А як відміняти? М і букву І зажати. М і яку букву? Буква І. Так, подали місць. Бачимо. Подали. Все, сідай, поїхали. Ладно, давай, бо зараз у нас розваляться. Так, куди їдемо? Давай на рухан. Метку. Все, давай на вишку. Ага. Давай. Бля, що тут міток, а ну підключайте ти вже. Музеї і все остальне. Дверей немає. Ой, диви. Самолет там стріляє хтось спереду. Хтось є. Давай вийдем тут. Чи цього мопеду? Дуже тихо. Ну було, було. Стрільба була, це точно. Ботов бачу. І походу бачу челюсть. А ні. Вон кудись бот стріляє. Починається хуйня. Ну да. Либо уходим за... Що ділаємо? Та уматуємо сюди. Визивай тебе. Так не, то куди? Не евакуація, поїхав. Поїхав. Так, де там, де там, де там? Down.
все. Ну то да, то ты. Что, у нас только две японцы еще? Нет. Так, три. Да. Сюда, да? Там кто-то зараз уже есть. Так, вот туда правильно, блядь, объехать. Бензина мало, ёпта. Тут заправка моя доедет. Да. Красивый. Красивый машина. А, он вызвал все-таки, да? Пролететь. Оля, вот тут заправка есть. А вот тут. Блять. Так что хватит, не знаю. Хватит. Ну что не хватит? Будем хоть. Так давайте повилазим, повилазим, бо машину вибили. Так, паладинич. Де ти там? Сюди. На машині? Добре, все. Звала, не знаю куди я. Правильно, правильно. Їдемо на цей івак. Ну поки да. Подивимося, що там. Їхали. О, нам треба до магазин. Ну. Подожди, а що я паладіна не бачу? Він середине. О, мене. А не глюк, що нас тільки два чоловіка. Стой. Так, подожди, магазин там на заправці, да, внизу? Де, ось його. Ну, можна вот тут, Оля. Там, блядь, буде до хера. Там, да, там буде. Там ми зараз заїдемо і нам жопа буде. Що заїхали? А зараз вони нас взяли. Да. Це взяли. Що з бігом? Взяли по пластинам і дві. Да. От я готовий. А я ж так сам. Зараз чекай. А, тоді да. То саме. А як ти вискакував на машину, то ззаді машини почали тіло. Паладін резче. Уже біжу. Вже хтось стріляє по нам. Да, да, зверху. Вертольот, з вертольота. А, з вертольота? Блять. Блін. А по вертольоті не можна стрельнути? Це ж треба, щоб удобно було. Їжай, їжай, бо вони летять на нас. Паладін, не пробував виглянути? Виглянути і стрельні коли. Я слів одного, назад. А що я не можу вилізти, блядь? Я пробіл, нажимаю і не висовуюся. Там дверей немає, наверное. А таким бабам. Все. І є. Он третій там. Там де? Третій. Де? Ні. Не бачу третій. Там дивись, він мені поставив. На горі десь? Та де, не поняв. На одну де. А, на верху, блядь. Побіг на кришу.
Дивись, не спіши, дивіться, не спіши. Давайте його обійдемо справа. Ой-ой-ой-ой. Він уже біжить на нас, каже. Де він? Мене вбив. Бачу. Бачу, бачу, бачу. Я не бачу. Я бачу, що щось. Що там случилось? Короче, тут що хочеш є. Так що. Поводіння піднімаю. Блять. Давай. Назад. Він у цьому тунелі, короче. Кого? Я того і вальнув його. Да воно ще один, кажу, чуваш. Четвертий, блять? Так. Да. Блять, я ж медика брав. Що так довго? До чого беру? Утік десь, поняв? Воно летить. Летить. О, все, долітався. Долітався. А де він упав? Все, все. За вашу голову назначена награда? Що, нормально йде? Так, подожди, а де... А, коли це ми вже не стоїмо, да? А машина є ще? Есть, побіг я побіг по машину. Поводінь, ти щось без цього, без збройника. Чи цей? Да. Ой, блядь, а то він з мене, певно, зняв бронник. Дивись, тут трупи воно лежать і броньки. Десь медик лежав. О, де у нас цього? Вертольот тяжелий є рядом? Десь наверху має бути. Та може туди не спільно. Так, я сюди бігаю до машини. Це десь, мабуть, на у цьому. В аеропорт треба їхати. В принципі, ми могли б спіти, звісно, на цьому. Ну, я хотів полетіти до вас і ніхрена щось. Кидай. Поїхали? Поїхали. Куди? На аеропорт, да? Поїхали на аеропорт. Там мені кажеться, що да. Або тут, або в аеропорту. Чотири чоловіка, бачиш як? Я так не знаю. Я хотів облетіти, короче, своїх поділити. В аеропорту. Четверо. Хорошо, тачка настріляла так. Так, ой-ой-ой. Не, він тормознуть. Так, мені кажеться, там буде хтось. Автомобіль так поставити, щоб можна було з того кулемета відстрілювати. Можемо поставити, а можемо не поставити. Нема нікого. Не видно? Ось вже червона цятка. Де? Все зліва. Ну і що тут? Ну це типу воно як показує, як люди там. Ти думаєш? Ну раніше було, так я не знаю. Ну типу поняв, ті, що багато вбивають. Чи там... А, там, поняв. Тут трупи, трупи. Це цей мародьор. Мародьор ці візитки поставляв. У нас боти вже. До давайте трошки вертольот ми. Вони вертольот не будуть залазити. З вертольота дивіться.
Що ж туди боти побігли? Чекають від радіації. Нехай загнали. Ти Віктор, я не поняв. Ти одного звалив. Я водителя убив. А, ти водителя, я поняв. Так. Да. І вони взорвалися. А по кому боти стріляють? Не знаю. Вон в башню хтось забіг. Та ні, там вже. Я думаю, вже влетіли. Вже сюди бігли. 30 секунд. Ні, нема нікого. А, на мені метка ще стоїть. У нас метка ще стоїть. А, нема нікого. Двойник. А нет. Лучше тройный. Интересно, скажи, что ж мы на колупали, что у нас? Это вы там столиком колупали. А я вот так бегал. А ты катался? Ну. У мене 6. У мене 6. Ого. Паладіна в тебе? Один. О, бачу, ти казав. 11.